Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі The Watch. Дякую за вподобайки та коментарі до відео. Пам'ятайте, що ми робимо меджик і перетворюємо їх на донати дуже простим способом. Помножуємо кількість на 10 і відправляємо отриману суму на різні збори Збройних сил України. Наш нещодавній топ приніс більше 5000 гривень на донат, і це непоганий результат. Тож прошу вас не проходити повз цей випуск і обов'язково залишити вподобайку. Цього разу виконую свою обіцянку щодо випуску для дівчат, тож сьогодні буде невеликий топчик годинників. Він буде трохи відрізнятись від попередніх добірок, бо я вирішила зробити його, посилаючись на певні культові моделі брендів, які ми наразі не маємо в нашому портфоліо. Ну що, друзі, сьогодні в нас трошечки інший випуск, тому що сьогодні в кадрі буду я не одна, а з моїми колегами-дівчатами. І ми сьогодні трошки обговоримо жіночі годинники, які є тенденції, який стан індустрії, що нам пропонують бренди. Отже, не перемикайтесь. Ну що? Що я можу сказати про жіночі годинники? Перше, що приходить в голову, це те, що в усіх брендах абсолютно дуже багато жіночих годинників з діамантами або іншими якимись камінчиками, а також перламутровими циферблатами. Ти знаєш, що я з тобою згодна, тому що це перенасичення, воно вже набридло. Асоціація з жіночими годинниками – це рожевий циферблат, діаманти, що блистіло, не знаю, як зірки на небі, чим більше, тим краще. І це реально дратує. Я погоджуюсь з вами, діаманти подобаються мені в аксесуарах, але не в годинниках. Насправді, я навіть розумію великі бренди, чому вони це роблять, тому що таким чином можна просто відокремити жіночі годинники від чоловічих. Але я думаю, що потрібно вигадати щось краще і цікавіше. До речі, є ще тема функціональності. От в чоловічих годинниках вона, в принципі, є. А щодо жіночих, що думаєте? Що я хочу сказати, у той час, як чоловічі годинники створювали для військових, для альпіністів, для пілотів, жіночі годинники – це був просто прикраса. Це не інструмент. Не було тоді взагалі, в принципі, Tool Watch для дівчат. Ти знаєш, Іра, я з тобою погоджуюсь, тому що я не знайшла жіночого годинника з функцією GMT. Його просто не існує. Тому питання до вас, дорогі наші підписники. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знайдете такий годинник жіночий з функцією GMT. Ну що можна сказати у підсумку щодо функціональності, а саме GMT? Можна ставити двійку у більшості брендів. Але це ніша, яку вони також можуть і закрити. В принципі, в цьому є сенс. Згодна. До речі, от Іра казала щодо рожевих кольорів, пастельних кольорів в жіночих годинниках. Але мені здається, зараз ситуація трошки змінюється. Що скажеш, Софі? Так, але ситуація починає покращуватись. І в багатьох брендах ми бачимо дійсно вихрещені варіанти. Наприклад, мій улюблений Брайтінг Реномат від Вікторії Бекхем, або ж Омега Спідмастер зеленого кольору. Особисто мені подобається жіночий Maris Lacroix Icon бірюзовий, який багато хто називає Tiffany, хоча це не Tiffany, тому що Tiffany – це єдиний колір запатентований. І реально така прикольна літня яскрава версія з додатковим ремінцем. До речі, доволі яскрава тенденція, яку ми бачимо дуже часто, це класичні годинники або годинники в стилі арт-деко. Що скажете? Так, Юлю, серед наших клієнтів часто є запити на прямокутні годинники таких брендів, наприклад, як у Фредерік Констант, чи моделі Желі Культір, і навіть Ланжин Дольче Віта. До речі, як власниця Ланжин Дольче Віта, яскравого представника арт-деко, плюсую цей вибір. До речі, про вінтаж. Часто це такий певний ексклюзив, і зараз він дуже популярний серед багатьох інфлюенсерів. Софія, я з тобою згодна, що популярність вінтажу можна віднести до тенденції на популярність класичних годинників, прямокутних годинників, арт-деко і таке інше. Але насправді мені ця тенденція взагалі не подобається, тому що я люблю носити нові годинники і я готова за це переплатити. Друзі, а яке ваше ставлення до вінтажних годинників? Напишіть, будь ласка, в коментарях. В сьогоднішній добірці будуть різні варіанти, бо і дівчата ж різні. Комусь дайте, будь ласка, Maris Lacroix з діамантами, а хтось обирає собі 38-й Hamilton Merv. І я не жартую і не перебільшую. Проте основна ідея випуску така. Ми вирішили дослідити деякі легендарні дизайни, деякі з них стали справжніми взірцями і натхненням для інших брендів в певній стилістиці.
Ці бренди, безумовно, гучні, великі і впізнавані. І вони мають ресурси, в тому числі і фінансові, щоб створювати канони і бути такими собі двигунами дизайну. Тому ми подивимось і на них, і на схожі варіанти в дещо інших цінових діапазонах. Ну давайте вже стопати цей монолог і переходити до діла. Починаємо нашу добірку. Я буду починати з якогось канонічного дизайну чи бренду, а потім пропонувати схожі варіанти з тих, що нам доступні. І почнемо добірку з одного з найбільш пізнаних, популярних і хайпових годинників у світі. І це не Rolex, як ви подумали, а Audemars Piguet Royal Oak. Цікаво, що саме Royal Oak був, звісно ж, спочатку презентований як суто чоловічий годинник. Це не заперечує експертизу і вагу Audemars Piguet на ниві жіночих годинників. Відтіювати естетичні коди періоду арт-деко 30-х років, годинники у формі подушок з функцією Jump Hour, прямокутні корпуси, перевернуті або скошені, де геометричні та асиметричні форми мали перевагу над складною оправою дорогоцінних каменів. Були й розкішні варіанти, що більше нагадували ювелірні прикраси, але все ж таки з циферблатами. Що мені сподобалось, так це той факт, що таким привабливим для жіночої аудиторії Royal Oak зробила Карліна Буччі, яка переробила його концепцію у 2016 році. Там є цікава історія. Кароліна пригадує, як під час обіду сиділа поруч із генеральним директором Audemars Piguet Бенна М'єсом, коли він помітив, що в неї на руці Royal Oak середнього розміру 80-х років. Він запитав, чому вона наносить більш сучасну версію, і вона відповіла, що не знайшла сучасного Royal Oak, який би якось відгукувався їй. Но він зі своїм типовим апломбом негайно запропонував їй розробити годинник, який справді їй сподобається. Його точні слова були: «Я спонукаю вас придумати свій власний дизайн». Отакі справи. Ну і вона зробила. Згадайте версії Frosted Gold. Оце все її робота. Загалом дизайн цього типу наразі в принципі дуже популярний. Тож ті чи інші елементи можна знайти в багатьох брендах. І перше, що спадає на думку, це Maurice Lacroix Aiken. Не один раз їм насипали за комірчину через велику схожість з Audemars. Однак факт залишається фактом. Aiken дійсно популярний, має класний дизайн, гарне виконання деталей та точно більш доступну ціну, ніж Royal Oak. Серед жіночих варіантів ви можете знайти як механіку, так і кварц. Корпуси ніби однакові візуально, проте механічні все ж таки більш ошатні, що в принципі також відбивається на ціні. Кварцевий Aiken коштує десь в половину дешевше, ніж механічний. Ще одна суттєва відмінність кварцевої механіки – це паттерн циферблата. Оцей візерунок Claude Paris, який в Audemars дещо інший і має назву «Tapisserie», ви можете зустріти тільки в механічних моделях. В кварці можна побачити або сонячні промені, або перламутр. В механіці ж варіантів два – оця вафелька або ж славнозвісний перламутр. По розмірах маємо 35 мм в діаметрі, що в механічних, що в кварцевих Aiken. Єдине виключення – версія Aiken Venture. Вона більш дайверська та має більший діаметр 38 мм. Серед доступних опцій можна знайти браслети, шкіряні або каучукові ремінці з розкладними застібками. У випадку механічних годинників маємо справу з калібрами на базі селіта із запасом ходу 38 годин. Щодо водозахисту – кварц 100 метрів, механіка 200, венчурер 300 метрів. Можна довго дискутувати щодо запозиченості дизайну чи його оригінальності. Але знаєте що? У сучасному світі дуже популярно використовувати якісь референси у своїх роботах. Що, в принципі, Maurice Lacroix і зробив. І давайте почесимо, не тільки він. Йдемо далі і переходимо до не менш легендарної моделі – Vacheron Constantin 222. В інтернеті досі можна знайти інфо про те, що цей дизайн також розробив Джеральд Джент, автор Royal Oak-івського силуета. Але це суцільний міф, і насправді за цей дизайн відповідальний пан Йорг Хайсек, випускник Королівської академії мистецтв у Лондоні. Він, до речі, працював і в Rolex, але потім заснував своє ательє по типу консалтингу. Ну і, власне, таким чином і розробив дизайн Vacheron Constantin 222 в 1977 році. Годинник мав дуже характерний рант із зубцями, і цікаво, що перші моделі продавались в комплекті зі скріпкою для грошей, яка відповідала дизайну ранта. Виходить так, що якщо ви купуєте Vacheron, то гроші у вас точно є, тому ось вам скріпка. До речі, на відміну від Royal Oak, Vacheron зі старту мав жіночу модель діаметром 24 мм. Думаю, одним з брендів, що надихався цим дизайном, є Tissot з колекцією PRX. Форма корпусу тонно доволі очевидно перегукується з обрисами Vacheron Constantin 222.
Звісно ж, тут немає ранта із зубчиками, мальтійського хреста та такого ж складного браслета. Проте схожість побачити доволі легко. Не раз і не два розповідала про популярність PRX через, власне, саму трендовість дизайну і рівень обробки у співставленні з ціною годинника. PRX, безперечно, дуже популярний як чоловічий годинник. Проте уваги заслуговують і умовно жіноча версія діаметром 35 мм. Умовно тому, що їх, в принципі, можна надягати і на невелику чоловічу руку. Тому можна сказати, що це унісекс. Серед 35-х моделей PRX є дві варіації – кварц і механіка. Як і в Maris LaCroix, механіка має вафельний циферблат, кварц, сонячні промені або перламутр. У випадку механіки вам пропонується 80 годин запасу ходу, що дуже і дуже добре. Кварц, як завжди, батарейка служить десь 2-3 роки в середньому. PRX має систему швидкої заміни браслета, тож ви можете перекидати його з браслета на ремінець і навпаки дуже легко і без залучення до роботи майстра. Водозахист тут також практичний і складає 100 метрів. Це зручно. Не думати про те, чи не втопила я годинник, коли мила руки під краном. Що тут скажеш? Я розумію успіх Tissot PRX. Тут чудове поєднання і дизайну, і технічних характеристик, і ціни. Тому однозначно так, стримані і гарні. Тепер пропоную відволіктись від інтегрованих браслетів і перейти до трохи інших канонів дизайну. І тут нарешті з'являється мій фаворит. Дуже мрію і вірю в те, що він опиниться колись в моїй колекції. Ну якщо ви скільки-то часу нас дивитесь, то знаєте, про кого я. Звісно, це Жожелі Культер Реверсо. От я дивлюсь на Реверсо і бачу абсолютно, просто тотальну і безперечну класику. А по факту він був задуманий як спортивний годинник із прямокутним розсувним корпусом, який міг вислизнути із гнізда та повернутися обличчям до середини. Цей дизайн був створений Жаком Давідом Лекультром, Сезаром Детреєм та французьким дизайнером Рене Альфредом Шоо. Ідеально прямолінійний корпус, що ось так може ковзати, був закріплений в патентній заявці 4 березня 1931 року. Так до чого тут спорт? Справа в тому, що в той період відбулася маленька революція стилю. Практичні та навіть дещо спортивні сорочки з коротким рукавом носили тодішній принц Уельський і тенісіст Рене Лакост, той самий, що ви подумали. Під впливом ось цієї спортивної функціональної елегантності почав змінюватись і зовнішній вигляд годинників, який, до речі, став більш помітним через короткий рукав. І так, завдяки своїй популярності серед ентузіастів гонок, гравців у поло та лижників, Реверсо незабаром став одним з найбільш популярних спортивних годинників ХХ століття. До речі, ще задовго до того, як персоналізація стала у главі кута, Жожелі Культер пропонував гравіювання на задній кришці Реверсо. Туди наносили сімейні герби, монограми, картини та таке інше. Є декілька версій Реверсо, в тому числі з турбійонами, але я взяла за натхнення Реверсо Classic Monoface і додала в добірку модель, яка своєю чергою, можливо, надихалась Реверсо. Але це тільки мої роздуми. Так от, я про Hamilton American Classic Ardmore Quartz. Насправді, їхню схожість можна пояснити й іншим чином. По факту, це вплив епохи, протягом якої був популярний дизайн Art Deco. За словами Hamilton, серія Ardmore існує ще з 1937 року, вважайте майже 80 років, і продовжує бути актуальною сьогодні. Годинник має прямокутний корпус з габаритами 18,7 на 27 мм, товщиною 6,9. На сріблястому циферблаті маємо витягнуті та навіть дещо викривлені римські цифри та мітки. Причому цей ефект додатково підкреслює опукле мінеральне скло. Воно навіть дещо нагадує лінзу, і, до речі, його висота трохи дає годиннику загальної товщини. В нижній частині циферблата індикатор маленької секундної стрілки. Це, до речі, також вінтажний штрих, тому що центральна секундна стрілка з'явилась пізніше. Наразі існують суто кварцові версії, як на шкіряних ремінцях, так і на браслеті міланського плетіння, або ж браслеті, що трохи нагадує сходинки. Більшість моделей мають світлі сріблясті циферблати, як модель в нашій добірці. Проте, нещодавно з'явились більш яскраві зелені. Насправді, відмінний варіант для дівчат, яким подобається тендітна класика. Йдемо далі і знову міняємо канон. Ми вже бачили Вашерон Константин, однак тепер будемо надихатись іншим годинником. Легенди китайського зодіака Рік Змінні з колекції Мітідар з опуклим рельєфом кобри, виконаної з 18-каратного золоту в корпусі з платини. Загалом колекція Мітідар поєднує в собі як годинникові досягнення бренда, так і його майстерність з точки зору ювелірної справи. Тут ви можете побачити дуже складні приклади емалювання, гравіювання, гільйоше та й такого іншого. Серед мотивів не тільки знаки зодіаку, але й музейні шедеври, відомі у світі мандрівники і так далі.
Цін на сайті на це щастя нема, бо, думаю, можна знепритомніти від кількості нулів. Наш варіант – натхнення. Хто б міг подумати, але відтворено в годиннику Гуччі. Якщо ви хоч раз придивлялись до годинників Гуччі, то мали б побачити, що багато моделей прикрашені бджілками, іноді тиграми, зміями, метеликами або іншою живністю. Змія майже в кожній стародавній культурі символізує силу, родючість, трансформацію та захист. На нашому годиннику маємо біло-чорно-червону королівську змію, яка відображає самоаналіз та нескінченний цикл створення та руйнування природи. Так в будь-якому випадку пояснив це вже минулий дизайнер бренду Алесандро Мікеле. Тож таким чином серія ненаситних змій виражає естетичне відродження Гуччі. Змія Гуччі звивається не тільки на циферблаті, але й переходить на шкіряний рамінець. Вашерон в цьому плані нудний, там змія суто на циферблаті, а рамінець синій і максимально класичний. Загалом наш Gucci G-Timeless зі змією – це просто варіант just for fun. І для вас такий собі маячок не сприймати всі моделі добірки як буквально альтернативу, а просто як роздуму на тему конкретного дизайну. Продовжуємо розбирати завали канонічних моделей і візьмемо ще одну класику для натхнення – Brighe Rain de Naples. Візуально тут є два моменти, які звертають на себе увагу. Ну точно незвична форма корпусу, що нагадує яйце. Ну а друге – це маленький циферблат в нижній частині годинника. Хоча сама по собі колекція з'явилась відносно нещодавно, в 2002 році, вона відсилає нас в часи, коли Кароліна Мюрат, сестра Наполеона Бонапарта та королеви Неаполя, замовила собі годиннички в Абрахама Луї Бреге. Замовлення було прийнято в 1810 році і виконано в 1812. Першим був великий годинник, і якщо я правильно зрозуміла, в карету саме для подорожей. Другим був годинник під номером 2639 на браслеті з хвилинним репетиром. Він мав характерну подовжену форму зі срібним циферблатом, був дуже делікатним і також мав кілька ускладнень, таких як хвилинний репетир, індикатор фази місяця, а ще, і оце взагалі не зрозуміло нащо, термометр. Форма то таке, але цей годинник був важливим тому, що він вважається першим наручним годинником у світі. Саме він є натхненням для колекції Rain de Naples, но вона, свою чергу, надихає інші бренди робити щось схоже. Наш варіант відтворення цього дизайну ми знайшли у Фредерік Констант в колекції Classics серії Art Deco. Загалом, в рамках серії є й круглі корпуси, але більше все-таки у цих характерних овальних. Є варіанти на браслеті, повністю сталеві чи з золотистими вставками, зі скругленими ланками, що дуже пасують формі корпусу. На класичних шкіряних ремінцях, сатинованих або, як в нашому варіанті, на довгому шкіряному ремінці, що закручується навколо зап'ястя. Сам корпус непростий, а має обробку монетного краю, маленьку заводну голівку у формі цибулинки з кабушоном та цікавий циферблат з декількома типами обробки. В центрі гільйоше, що нагадує пелюстки квіточки. На периферії натуральний перламутр. Час демонструють стрілки в тому ж самому стилі Brighe з яблучком. Подовжені римські цифри виконані в стилістиці, характерні для періоду Art Deco. Модель невеличка, габарити складають 30 на 25 мм при товщині 6,77. Дуже елегантна і акуратна. Ну і зважаючи на стиль, водозахист відповідний, базові 30 метрів, у воду лізти з ними на руці не потрібно. Варіант насправді не такий аж типовий, але цікавий. Ким би ми були, якби не додали в цю добірку Cartier? От здавалось би, ювелірний бренд. Але ж посідає друге місце за обсягом продажів серед швейцарських годинникових брендів в останньому звіті Morgan Stanley за 2023 рік. Там багатенько насправді культових моделей, але ж нам потрібно було знайти досить схожі альтернативні варіанти, тому вирішили взяти Tank. Хоча насправді там є і круті Santos, і звісно ж Пантера, і Паша, але у нас буде Tank. Доволі цікаву історію створення має ця модель. Легенда розповідає, що Луї Картьєр зробив цю модель після того, як побував на Західному фронті в 1917 році. І ніби надихнувся танком Рено FT-17. Точніше, його виглядом з висоти пташиного польоту. Його виступаючі протектори повторювались на тонких обрисах корпусу танк. Годинник презентували генералу Джону Першингу з американських експедиційних сил у 1919 році. Ефект був як від співпраці з інфлюенсером. І годинник став дуже популярним та бажаним серед багатьох впливових людей того часу та й потім. Серед неофіційних амбасадорів Tank був, до речі, Рудольф Валентин. Якщо ви не знаєте, хто це, доповідаю. Секс-символ епохи німого кіно. Він прям наполягав носити його в кожному фільмі. Ну а ще його носили Мухаммед Алі, Енді Уорхол і принцеса Діана. Оцих ви точно маєте знати.
Я думала запропонувати одну модель, а потім подумала, чорт забирай, нехай буде дві. По факту це все одно одна серія. Мова про Longines Dolce Vita. Є насправді декілька розмірів Longines Dolce Vita, в тому числі і чоловічі великі версії, і навіть механіка. Є як браслетні, так і ремінцеві варіанти зі сталі, але й зі справжнього золота. Більш того, в деяких є інкрустація діамантами як на ранті, так і на циферблаті. Я взяла доволі класичний варіант Dolce Vita в корпусі з габаритами 28 на 32 мм при товщині 6,9 мм. Він має дуже схожий екстер'єр циферблата з витягнутими римськими цифрами на периферії, секторною хвилинною доріжкою в центральній частині та вороненими стрілками. Є, правда, секундний циферблат в нижній частині, але це нюанс. Також циферблат Dolce Vita прикрашений гілюше – візерунок, який ви бачили в моделі Frédéric Constant. Заводна головка тут більш пласка і не має капюшона. Тут доволі комфортний браслет. Архітектура дещо інша, ніж в Tank. Є як великі ланки, так і маленькі. За рахунок цього можна краще підлаштувати годинник під руку. Другий варіант від Longines – це та ж сама Dolce Vita, тільки версія міні. Хлопці, які сунули свій ніс цю добірку, сказали, що вона має більш схожий образ корпусу. У звичайній Dolce Vita він дещо більш витягнутий. Ну я загалом не проти, нехай буде. Окрім дещо більш квадратного корпусу, а не прямокутного, тут і інший п'ятирядний браслет з ланками, що нагадує цеглинки. Всього 198 штучок. Тут трошки менший корпус шириною 21,5 мм, довжиною 29 мм і товщиною 6,75. Екстер'єр циферблата такий самий, з гілюше, римськими цифрами, вороненими стрілками і дотиковим секундним циферблатом. Якщо порівнювати обидві, перший варіант більш прямокутний та витягнутий і підійде на більше зап'ястя. Міні Dolce Vita на той міні. Вона меншенька під більш тендітну руку. Насправді, обидві класні моделі, не просто ж так наша Іра обрала собі Dolce Vita. Давайте ще трошки подивимось на класичні силуети. І тут у нас з'являється годинник Hermès Cape Cod. Знову ж таки, Hermès – це ж про шкіру, взяти хоча б оці хайпові сумки Birkin. Однак насправді Hermès почав додавати годинники до своєї колекції ще в 1930-х роках. Задовго до того, як це почали робити інші великі бренди одягу чи аксесуарів. Серед найбільш впізнаваних годинників якраз є саме Cape Cod. Його розробив художній керівник Hermès Анрі де Оріні в 1991 році. Натхненням для цієї моделі були ланки браслета «Якірний ланцюг», що була частиною ювелірної колекції бренду. Популярність Cape Cod суттєво зросла, коли креативний директор Мартін Маржела додав до них шкіряний ремінець, що обертається навкруги руки, по типу сьогоднішнього Frédéric Constant. Ну а далі ефект Cape Cod підсилив мануфактурний калібр Hermès з модулем Grand Désert, який мав цікаву штуку. Він прискорював або сповільнював годинникову стрілку залежно від часу доби. Потім в Cape Cod засунули навіть турбійон, але то вже інша історія. Отже, що ми маємо для вас від нас? Кварцеву модель Seiko з колекції Conceptual Series Dress. Зверніть увагу на форму корпуса. В принципі, доволі схожа, хоча тяжі її більш до квадратної. Hermès трохи більше прямокутний. Також можна побачити доволі схожі ніби дужки з обох боків, до яких кріпиться шкіряний ремінець доволі ніжного бежевого кольору. Це, звісно, не розпіарена якась там неймовірна шкіра Hermès, але доволі приємна на дотик теляча шкіра. Це доволі тендітний годинник 26 на 26 мм при товщині 6,4. В Hermès є дві серії Cape Cod, 37 мм та 31 мм, тож Seiko ближче до менших. На відміну від Hermès, маємо кварцевий механізм, а не механіку. Циферблат доволі стриманий і універсальний, світлого бежевого відтінку в дрібну клітинку. Накладені мітки та стрілки золотистого кольору. Маленька заводна головка не прям топова у використанні, проте тут немає дати, яку потрібно налаштовувати в місці з різною кількістю днів. А час, в принципі, ви не будете часто змінювати. Це ж не механіка з конкретним запасом ходу, а кварц, який пропрацює 2-3 роки без будь-яких втручань. Непоганий варіант, до речі, і більш ніж доступний за ціною. Отже, ми з вами трошки обговорили тенденції, стан речей, що там у нас є по жіночих годинниках в індустрії. А зараз я пропоную поділитись трошечки нашими критеріями вибору годинників. І я думаю, що я, в принципі, і почну. Ну що? Що для мене важливо? Я, мабуть, буду перераховувати в якомусь рандомному порядку. І, мабуть, перше, що мені приходить на думку, це браслет. Це мій абсолютний фаворит. Скільки я не пробувала надягати шкіряний ремінець, він якось дивно топорщиться на моїй руці. Можливо, тому що в мене маленьке зап'ястя. Єдиний варіант на шкіряному ремінці, який мені подобається, це
Жижелік, ультра, реверсо. Не знаю, от його саме хочу на шкіряному ремінці. Сподіваюсь, він мені підійде, коли в мене будуть ресурси, щоб його купити. Мені подобаються насправді і нейлонові ремінці, але по факту нейлоновий ремінець в мене є тільки на черепасі. Я її зараз ношу не так часто. Мій лонжин, який я останнім часом частіше за все ношу, він браслетний. Але, до речі, тут є такий нюанс. Браслет трошки тугий для мене, але якщо я додаю додаткову ланку, то він трошки обертається навкруги руки. І це також не ок, тому я от з таким тугим хожу. І насправді було б непогано додати сюди в застібку якесь мікрорегулювання. Ну, що ще? Для мене, наприклад, наразі важливий розмір, компактний. Бо раніше мені подобалися великі годинники. Ви ж точно знаєте, що в мене є і спортура Seiko доволі велика, і черепашка. Але зараз я багато працюю за ноутбуком, і якщо чесно, якщо я в черепасі, то я її знімаю з руки, бо мені от зовсім незручно. Більш маленький годинник в повсякденні, він набагато зручніший, ніж великий. Але це тільки моя думка. Що мені ще важливо? І це буде бренд. Насправді, я певною мірою трошки жертва маркетингу. Я не знаю, можливо, це через те, що я люблю читати, чи я люблю якісь історії. Але мені подобаються моделі з бекграундом. Тому я б хотіла, наприклад, в колекцію Жижелі Культер, як ви знаєте вже, Гранд Сейко також хотіла би. І насправді не обов'язково, щоб цей бренд був дуже гучним. От, наприклад, Rolex я б точно не хотіла, навіть якщо б я б мала бюджет на Rolex. Можливо, хотіла б Omega Constellation, мені подобається. І Breitling Chronomat версії Вікторії Бекхем, який тобі, Софі, подобається. Але Rolex, ні, можливо, єдина там є, була одна модель з такими яскравими шарами в 23-му році, здається. Оце прикольний такий годинник, несерйозний, але, можливо, цей Rolex я б хотіла. На що я точно не звертаю увагу, якщо чесно, це на точність і функціональність. Мені чим простіше, тим краще. Я дуже поважаю тих людей, які слідкують за точністю свого годинника, перевіряють навіть його на таймографі, але це все не про мене. Я в цьому плані трошки розтяпа і абсолютно не принципова людина. Ну що, я почну зі своїх критеріїв. Перший мій критерій – це розмір. Я не люблю великі годинники, хоча перший мій годинник Seiko – це кварцевий хронограф, він доволі завеликий, тому зараз я його реально майже не ношу. І мені важливо, щоб це був компактний розмір і невелика товщина. Хоча мої коктейлі доволі товстенькі із-за випуклого скла, проте в комплексі вони виглядають доволі гармонійно. Наступний мій критерій – це тип кріплення. Я реально не люблю ремінці, тому всі мої годинники – це браслет. На цьому коктейлі, до речі, був шкіряний ремінець, але я його одразу замінила на браслет, тому що мені супер некомфортно. Тому браслет для мене це дуже універсальний варіант і влітку, і взимку, і мені прям кльово. Також для мене годинник повинен бути сталевим. У мене немає алергії на сталь, тому немає необхідності замінювати на титан. І, чесно кажучи, я люблю відчувати годинник на руці. А наступний мій критерій – це механізм. В моїй невеличкій колекції є і механіка, і кварц, але, чесно кажучи, я люблю більше механіку, тому що особливо мої присажі там від Open Heart, і ця магія, він зупинився, я його налаштовую, я прям кайфую, чесно, це кльово. І, до речі, нещодавно я кинула на таймограф, я не слідкую за точністю, мені взагалі це, типу, не в прикол, але я просто заради цікавості кинула на таймограф, амплітуда 300. Точність 7 секунд, майже хронометр, і це 4R. Клас. І наступний мій фінальний вже критерій – це історичне підґрунтя та бренд. Тому мій вибір впав на Seiko – це трушна японська мануфактура, а моя модель із колекції Presage – це взагалі уособлення японських традицій. Я з тобою погоджуюсь. А мені, наприклад, теж цікаві моделі, які мають якусь свою історію. Будь-то лімітки або спецсерії, або якісь ексклюзивні моделі. Знаєте, дівчата, мені зараз складно вибрати новий годинник, опираючись на достатньо великий досвід, я стала дуже перебірлива. Тому мені важливо, щоб годинник доповнював мене.
і підходив під різні мої аксесуари. Попри те, що я бачу певну тенденцію на біколорні моделі, коли поєднана сталь і позолота, я все ж таки звикла розмежувати ці аксесуари, тому в мене окремо є сталеві годинники і в даному випадку, як і позолочений, коли він поєднується з моїми золотими прикрасами. Ви, дівчата, згадували про компактні розміри. Так, у мене в колекції також є два таких годинника, проте зараз мій улюблений – це цей Seiko позолочений дайвер. Так, це чоловічий годинник. І насправді це доволі часта практика, коли дівчата обирають чоловічі годинники, а також чоловічі жакети чи носять чоловічі сорочки, ті самі джинси-бойфренди. Насправді головне, щоб нам було комфортно в тому, що ми обрали. Я абсолютно з тобою згодна в цьому плані. Можемо самовиражатись, як хочемо. Ну що, дівчата, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися сьогодні вашими думками, вашими критеріями. Трошки затрималась на роботі, щоб зняти цей випуск, тому давайте 5. Ми молодці. Йдемо далі і переключимось з класики на спорт. А надихатимемось годинником Breitling Super Ocean. Перша модель Super Ocean з'явилась в 1957 році як відповідь на зростаючий інтерес до дайверських годинників. Вона дещо відрізнялась візуально від інших гравців на ринку і мала довгі загострені індекси, в той час як інші бренди пропонували великі, доволі таки жирні і читабельні мітки. Була і незвична версія Super Ocean 2005, представлена в 60-х роках. Вона мала функцію хронографа, в якому стрілка хронографа обертається навколо циферблата раз на годину, а не на хвилину. Цю функцію супроводжував цікавий дисковий індикатор трохи вище 6-годинного маркера, щоб дозволити користувачам розрізнити, коли хронограф увімкнено. Насправді, доволі популярна колекція в чоловічих годинниках так точно. В якості натхнення ми взяли модель Super Ocean Automatic в корпусі 36 мм на білому каучуковому ремінці. Ну, як варіацію цього дизайну пропонуємо Certina DS Action Lady. Перед вами 300-метровий кварцевий хронометр в стилістично-спортивному сталевому корпусі із засічками на безелі діаметром 34 мм і товщиною 10. Циферблат з мітками, що нагадують акулічі зуби, прикрашений відповідним морським паттерном хвиль. І мітки, і стрілки, звісно ж, мають яскравий люм суперлюмінова. На 6-й годині доволі велика апертура дат в квадратній рамці. Заводна головка загвинчується і додатково захищена виступами. Ремінець дуже зручний і комфортний, як, в принципі, і має бути в годинника в дайверському стилі. Просто приємний факт. Тут встановлено кварцевий механізм пресідрайв, що має підвищену хронометричну точність, що підтверджує сертифікат КОСК. Я, як користувач, на це не дуже звертаю увагу, але для когось це може бути важливо, тому знайте. Останнім часом не всі релізи Certina мені подобаються. Однак цей корпус дійсно гарний. І, до речі, якщо вам більше подобається браслет, є браслетні варіації з іншими кольорами циферблатів і також меншому розмірі корпусу. Далі буде, ну, супер очікуваний і прогнозований бренд. Та й, в принципі, модель. Ну, це ж Rolex Datejust. Не будучи фанатом бренда, вирішила як базу взяти таку версію, щоб засліпити вас діамантовим блиском. Бо жран тут всипаний щільно величенькими такими камінчиками. Я не знаю, що я можу сказати такого про Rolex, що не було сказано раніше. Сила бренда тут настільки потужна, що, наприклад, даруючи комусь Rolex, можна майже в прямому сенсі збити цю нещасну, хоча насправді дуже щасливу людину з ніг. Datejust, мабуть, одна з найпопулярніших моделей Rolex. Ще пак, доволі історична модель, вперше випущена в 1945 році, щоб відзначити 40-річчя бренда з дуже впізнаним та характерним корпусом Oyster. І, до речі, представлена вона була саме як чоловіча версія. Як пам'ятаєте, канони розмірів в ті часи відрізнялись від сучасних. І розмір, який нам іноді здається більш схожим на жіночий, тоді був абсолютно нормальним чоловічим. Хоча по факту зараз модель діаметром 36 мм, мабуть, однаково популярна як серед хлопців, так і серед дівчат. Ну, я так припускаю. Знову ж таки, я не проводила прям детальних досліджень на цю тему. Просто якщо я бачила на зап'ястях Rolex, це був або Datejust, або Submariner. В дівчат частіше з діамантами, або на ранті, або на циферблаті. Окей, ну а що ж пропонуємо ми? А от дуже симпатичний і більш тендітний варіант від швейцарського бренда Balmain. Вважаю, годинниковому підрозділу Balmain пощастило стати частиною концерну Swatch Group, бо часто годинники фешн-брендів – це доволі сумнівна історія посередньої якості. Проте в Balmain з цим проблем нема. В розпорядженні бренда всі робочі потужності Swatch Group. В нашу добірку я додала доволі нещодавню новинку Balmain Classic R
доволі тендітна кварцева модель в корпусі діаметром 30 мм і товщиною 6,5. Корпус з м'якими плавними лініями зроблено з нержавіючої сталі. Циферблат з натурального перламутру має мітки, римські цифри та стрілки дофін. Окрім цього, 8 міток інкрустовано діамантами Top Whistleton. На позначці 6 маємо апертуру дати. Всі ці елементи сховані під сафіровим склом. До акуратного корпусу йде в комплекті тендітний п'ятирядний браслет із застібкою розкладним метеликом з кнопками. Водозахист годинника складає 50 метрів. Непогана акуратна модель, яку можна надягти і під кежуал, і під плаття. Якщо немає в колекції декілька годинників, дуже зручний універсальний варіант. Ще один точно надихаючий бренд годинникової індустрії – це Omega. Має дуже багато культових моделей, інновацій, космічний слід, хронометричний слід. Коротше, купу всього різного і цікавого. В мене було декілька варіантів, вирішила взяти серію Deville, бо змогла знайти непоганий схожий варіант. Пару слів про Deville. Ця серія була представлена в 1960-х роках і, виявляється, спочатку була частиною сімейства Seamaster, хоча й мала більш витончений та елегантний стиль. Зростання попиту на дайверські годинники підштовхнуло Omega до відокремлення серії Deville, щоб не було аж такого дисонансу між суто дайверами Seamaster і більш класичними варіантами Deville. Тож в 1967 році вона стала самостійною колекцією. Попри класичний дизайн, в рамках серії з'явились різні ускладнення, наприклад, турбійони в 1999 році і перші моделі з коаксіальним спусковим механізмом Omega. В рамках колекції Deville наразі існує декілька серій – Lady Matic, Trezor, Prestige та Turbion. Ми взяли для натхнення модель Lady Matic 34 мм з перламутровим циферблатом та інкрустацією діамантами. На сайті Omega вказано, що серія Lady Matic з'явилася в 1955 році, тобто ще до відокремлення Deville від колекції Seamaster. Що ж буде стилістично схожим, на нашу думку? Ми думаємо, ще одна бальма, але тепер з колекції Madrigal. Тут маємо, наприклад, схоже кріплення браслета за допомогою штанги, якою він кріпиться до корпусу. Замість діамантів тут накладені клиновідні мітки, а от циферблат також темний перламутровий. Не знаю, правда, чи такий самий, як в Omega, бо в них на сайті прям уточнено, що він таїтянський. На що саме це впливає, мені поки що невідомо. Якщо ви знаєтесь на таїтянських перлах, напишіть в коментарях. Загалом, бальма пропонує непогані, доволі елегантні моделі. Оцей Madrigal виконано в середньому корпусі діаметром 32 мм. Це кварц, а не механіка з коаксіальним спуском. Але, я думаю, це точно можна пережити. Приємний браслет, зручна застібка метелик і, що мені, наприклад, імпонує, відсутність діамантів. Для мене це великий плюс. Ну і давайте наостанок ще раз повернемось до Вашингтон Константин. Сьогодні вже втретє, але я поясню зараз чому. Тепер ми обрали для натхнення колекцію Вашерон Константин Оверсіз. А от серед варіацій від нас буде аж 3 годинники. Тому ось так. Що потрібно знати про Оверсіз? Ну, навіть глянувши на нього неозброєним оком, можна сказати, що це справжній нащадок вже згаданих сьогодні Вашерон Константин 222. Знову ж таки, це варіація нині трендового дизайну з корпусом тонно і рафленим рантом, що нагадує мальтійський хрест. Перше Оверсіз випустили в 1996 році. Перший варіант мав діаметр 37 мм, мав водозахист 150 метрів і був оснащений сертифікованою КОСК версією автоматичного калібру Жерар Перого 31-00. Згодом додали і менші версії 35 мм і 24. В 1999-му представили хронограф. У 2004 році представили нову версію Оверсіз. І тут з'являється сучасний браслет, його геометричні ланки також обігрують мальтійський хрест. Останнє суттєве оновлення відбулося в 2016 році. Оверсіз став більш плавним та елегантним. Рант у вигляді мальтійського хреста тепер має 6 виїмок проти 8 раніше і поширюється на самий край корпусу. На задній кришці корпусу більше не зображено морські гравюри. Тепер сапфірове скло відкриває вид на різні механізми, обов'язково з женевським клеймом. Звісно ж, після 2016 року виходило багато різних варіацій, однак дизайн-код суттєво не мінявся. Давайте візьмемо перший Вашерон Оверсіз в корпусі 34,5 мм і на противагу йому подивимось на нові Seiko 5 Sports. Ті самі, що відтворюють сучасну версію доволі популярних 5 Classic Async XS. Насправді Seiko позиціонує їх скоріше як чоловічі, проте розмір такий, що можна носити і на жіночому зап'ясті. Так само взяла синенькі, щоб потішити вас максимальною схожістю. Бачимо тут свою варіацію на тему корпуса тонно. Звісно, тут немає таких плоских поверхень чи кутів, як у Вашерону. З іншого боку, тут притомна комбінація полірування та сетонування,
Суперчитабельний циферблат з широкими мітками і стрілками, заповненими вінтажним відтінком Lumal Mibright. Тут вам ніякого пафосу не буде, як в Ашерон. Замість ротора з білого золота – практичний і надійний сталевий чи з якогось сплаву, я точно не знаю. Щодо розміру корпуса, до речі, тут діаметр складає 37 мм, товщина 12,5. Трохи більший, ну а що поробиш. На відміну від попередніх версій Seiko 5 Classic, тут набагато кращий браслет, прям помітний. Насправді класний повсякденний варіант механіки, якої так не вистачає в асортименті жіночих годинників. Друге альтер-его Overseas буде від швейцарського бренда Frédéric Constant, який проповідує філософію доступної розкоші і дуже активно розвиває свою колекцію High Life, яка і буде в сьогоднішньому огляді. До недавнього часу, а саме до 2020 року, в асортименті Фредді фактично не було спортивних чи повсякденних годинників. Хіба що Vintage Rally, який крутився навколо дизайну вінтажних авто. Однак у 2020 році був представлений High Life, сучасне видання колекції 99-го року, проте по факту колекція була абсолютно новою і створеною на хвилі популярності інтегрованих браслетів. Наразі в асортименті High Life є і трьохстрілочники, і хронографи, і мануфактурники в різних розмірах на браслетах і ремінцях. Проте форма тону залишається незмінною. Як варіант, ми взяли кварцеву версію High Life в корпусі діаметром 34 мм з діамантом. Є варіанти з іншими кольорами циферблатів, також з комбінованими браслетами або ж без діамантів. Також тут приємний бонус – додатковий каучуковий ремінець в комплекті, який можна легко замінити самостійно, бо є система швидкої заміни. Якщо кварц вам не подобається, є і механічні варіанти, але вони будуть дорожчі. Ну і останнім варіантом буде знов п'ятірка Seiko 5, але якраз та сама Classic. Вона більш бюджетна за ціною, але і відповідно має бюджетніше виконання. Тут точно простіший браслет. Корпус хоч і тонно, але має однозначно скромнішу обробку. Це механіка, але з механізмом 7S, який не має автопідзаводу. Габарити, в принципі, такі самі, як і в сучасній версії Seiko 5 Sports. Ну дивіться, одне лице з оцими Vacheron Constantin Overseas, тільки без золота та діамантів. Ну і що, друзі, на цьому можна підбивати підсумки. Сподіваюсь, вам було цікаво та навіть трошки весело дивитись цю добірку. Не ставтесь, будь ласка, до всіх порівнянь дуже серйозно. Це просто наші роздуми на тему культових дизайнів, які виступають референсами і натхненням для багатьох інших брендів різної цінової добірки. Упаси Боже сприймати цю добірку а-ля Rolex для бідних. Вона взагалі не про це. Я старалась накидати вам трошки історій та цікавих фактів про ці легендарні бренди чи колекції, чи корпуси. Сподіваюсь, колись вони фізично з'являться в заоч. І тоді ми подивимось і перевіримо, чи настільки вони круті, як ми думали. Ще маленька ремарочка від мене. Я дякую вам за коментарі під нашими відео і рада, що ви залучаєтесь до дискусії. Але, якщо ви її критикуєте, дуже рада була б почути, а точніше прочитати, ваші думки і варіанти. Я, в принципі, в кожній добірці розповідаю, за яким принципом вона формується, які там є критерії. Іноді це прив'язка до ціни, іноді до розміру, може бути гендерна прив'язка. Коротше кажучи, варіантів мільйон. Але я її завжди аргументую і пояснюю, останнім часом у формуванні беруть участь всі члени команди The Watch, щоб добірки були не тільки Юліними, але більш об'єктивними і різноманітними. Хоча насправді, хоч 20 людей обміняються своїми думками, все одно будь-яка добірка буде суб'єктивною. Тому критикуйте, я рада конструктиву, але й пропонуйте свої варіанти, щоб не бути голословним, як то кажуть. І ще стосовно асортименту. У всіх відео фігурують ті бренди, які представлені в нашому магазині. У нас є майже всі бренди, які є офіційно в Україні. І якщо ми щось додаємо в добірки, то це такий собі зріз майже всього українського ринку в цьому ціновому сегменті. Ми прагнемо розширити асортимент і постійно працюємо над цим. Не сумнівайтесь. Але свій відбиток на швидкість втілення наших планів впливає повномасштабна війна з Росією. Такі справи. Я, до речі, в цьому відео виклала не всі варіанти, які ми сформулювали командою. Тому колись може бути і продовження. Тож слідкуйте за нашим каналом і не забудьте підписатись, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі незабаром. Па-па!
Що я хочу сказати? У той час, як чоловічі годинники створювались для дайверів, для пілотів, для експедиторів. До речі, про вінтаж. Часто це такий певний ексклюзив, і зараз він дуже популярний серед багатьох інфлюенсерів. І я б його віднесла сюди, в цю категорію, бля. Що? Охуєнно.